Всім привіт! Розберемо сьогодні під автоплюса у річці глибокі. Пісню вже зібрав по нотах, що стосовно це куплет і приспів, а програш або вступ, то я почув, як грають в інтернеті на синтезаторі і скопіював. Не знаю, правильно чи ні, але щось похоже. Так, пісня не важка, але є свої заморочки. Я думаю, ви замітите, побачите самі, де й чому вона не так просто грається. Присутні такі акорди, усі окрім оцих. Що стосовно вступу, то починається з акорда АМ, С і G. І знову на АМ. Закольцовуєте, два рази програєте. І два рази програєте і починаєте потім саму співати пісню. Скінчилось кохання, скінчилося все. Заглядає сонце у вікна оце. Там люди щасливі, та сумно мені. Піду утоплюся, спочину на дні. Вже як закінчите куплет, тут на F не задержуйтесь. Один раз, як ви програєте. По перший раз, як ви граєте тут, то два рази треба програти на F, потім іти на E. А як вже закінчуєте куплет, то один раз. Почину на дні, або заглядає у вікна оце, у вікна оце. Тут два рази програєте. Так, ну і приспів. Піду втоплю, з акорда С. Піду втоплюся у річці глибокі, шукати стануть, не скоро знайду. Заходите на Е. Ти будеш плакать, спливати мать роки, мене до смерті не зможеш забути. І так два рази. Ну, постараюся помаленьку показати сам вступ. Все, що на тему вступу. Тепер розпочинаємо куплет. Bye.
Більше тут новенько вам нічого не покажу. Тепер все, вся справа в ваших руках. О, успіхи вам. Слава Україні. Героям слава. Перемога за нами. І до зустрічі. Дуже велике дякую.